Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішній відеоролик буде присвячений відповіді на запитання, яке найчастіше звучить в коментарях. А саме, яке мастило ви використовуєте та як ви його змішуєте з пальним, в якому співвідношенні до бензопили Тайги, Урал, Дружба. Значить, настільки часто воно задається, що я вже втомився просто писати одне і те ж саме, давати письмову відповідь, тому вирішив все-таки відзняти цей відеоролик, щоб було наглядно видно, що за мастило, як я його розводжу, в якому співвідношенні. Тож, давайте про мастило. Використовую мастило напівсинтетичне Elf 2T для двохтактних двигунів. Випускається воно в такій пластиковій тарі. Тара є проградуйована. Є така мірна у нас тут полосочка, що досить зручно. Ось така упаковочка. Значить, скажу, що виробник потурбувався про споживача. По-перше, проградуйована. Ось у нас тут є така шкала, яка показує, скільки у нас залишається для того, щоб можна було розрахувати загальну кількість. Ну, наприклад, якщо невеликий об'єм, скільки потрібно мастила. І те, що дуже мені до вподоби, що тут є ось такий мірний чудовий стаканчик. Бачимо, він у нас проградуйований. Значить, тут у нас іде шкала 5, 10, 15, 20. Повний стаканчик – це 20 мл. Це дуже зручно для того, щоб можна було розводити мастило. Ну що, давайте зараз ми його розведемо. Що для цього потрібно? Саме мастило, лійка, ємкість, в якій ми будемо розводити. Ємкість у нас іде 0,5 літра, тобто пів літри. Пластикова пляшка. І безпосередньо саме пальне. Ну, пальне – це 92-й бензин. Він в мене теж зараз такий пластикові ємкості для зручності. Що ж, починаємо розводити. Спочатку я завжди додаю мастило, а потім доливаю туди бензину. Бо досить часто вливаю бензину, там залишаю трішки, починаю доливати масло, і масло піднімає, скажімо так, збільшується об'єм, і дуже часто просто бензин не вгадує, що він треба його зливати. Не розраховую з об'ємом. Скільки ж нам буде потрібно на пів літри? На пів літри нам буде потрібно один такий мірний стаканчик. Один мірний стаканчик – це є 20 мл мастила. Якщо ми будемо розводити на літру, нам потрібно буде два таких стаканчика. 40 мл на 1 літр. Відповідно, на пів літри – 20 мл мастила. Як я вже казав, досить зручний стаканчик у нас тут іде. Можна без проблем відразу ж влити відповідну потрібну кількість мастила. Все, пів літра бензина, 20 мл масла. На літр 40. Додаємо тепер пального. Масло досить добре себе показує, я скажу, що розчиняється в бензині добре, ніяких немає там шарів. Ось бензин я залив. Трішки я розлив його
Не розрахував. Ну, нічого страшного. Не без того. Все, тепер перемішав і суміш готова. Масло досить добре розчинилося. Можна побачити. Ніяких прошарків, шарів. Все, повністю розчинилося в бензині. Скажу, що дане мастило у співвідношенні 1 літр 40 мл. В даному випадку пів літри 20 мл. Досить добре себе показує. Розбирав техніку після тривалого використання. Дивився поршень, циліндр. Чітко, ніякого, мінімальне йде там нагар. Ну, дуже хороше масло, мені подобається. Мені його свого часу порекомендував мій знайомий друг Віктор Вітушняк. І після того я його активно використовую і рекомендую всім. Але роблю наголос, що потрібно купувати там, де привозять дійсно якісний продукт, а не якийсь, скажімо так, сурогат. Ну все, таке відео примітивне, але дуже багато запитують, тож вирішив зробити. Думаю, всім все зрозуміло. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал і коментуємо. Можливо, хтось використовує інше мастило і воно теж себе хорошо показує. То я думаю, що поділіться. Всім буде цікаво. Все, всім до побачення.